Клас безпеки відкрили у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука. У цьому кабінеті можуть проводити навчання як педагоги, так і поліцейські, рятувальники та представники інших оперативних служб. Це перший клас безпеки у П'ядицькій громаді. Учні та педагоги П'ядицького ліцею облаштували клас безпеки. Працювали довго та згуртовано, ділиться десятикласниця Вероніка. До цього долучався майже кожен клас. Ну, кожен щось своє додавав, кожен якісь, ну, давав ідеї, і все разом так зробили. Я думаю, що в такий час, як зараз, це найбільше потрібно, тому що кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі, як орієнтуватися. Правила дорожнього руху, правила безпеки. Клас безпеки – це навчально-методичний кабінет, де проводитимуть заняття для дітей із різних класів з основ безпеки життєдіяльності, ділиться директор П'ятицького ліцею Віталій Костюк. Клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці. І зробити таке середовище для дітей, де би вони хотіли саме в цьому навчатися, якраз було на меті створення класу. У кабінеті провели капітальний ремонт, згодом наповнювали методичним матеріалом, продовжує Віталій Костюк, усе зробили власними силами. Часу пішло багато, роботи виконували своїми силами, повністю від початку і до кінця. Ще будемо доповнювати, звичайно, зараз все купити обладнання, то є дуже складно, тому що воно дуже вартісне на сьогоднішній день. Але облаштували зони мінної безпеки, медичної першої допомоги, психологічного розвантаження, пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності. Тобто основні зони ми витримали в облаштуванні, а будемо тепер поступово наповнювати методичними матеріалами, розробками вчителів, навіть роботами учнів, тому що для учнів це робиться і хочеться, щоб були там представлення і їхні роботи. На сьогодні на Прикарпатті функціонує вже 55 класів безпеки. На Коломийщині це вже шостий безпечний клас, ділиться начальник Коломийського районного управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк. Нас, дорослих, є особлива відповідальність перед цими дітьми навчити їх. До слова, найближчим часом на Коломийщині готується до відкриття ще двох класів безпеки.